школа побудована в 67-му році. Значить, багато в неї проблемних місць, теж у Чарудах. Заходімо. У Раковській гімназії капітального ремонту не було ніколи, тому тут ще старі вікна та двері. У класах сучасні меблі та от підлога прогниває. Цій досці два роки. Цій два роки, ну що змінити? Ви розумієте, от у чому проблема. От бачите, вирізано було сюди і туди, і все. Це все замінено було, ну не, а у 15-му році цілого замінено. Проламується, бо вологість. Вчителі намагаються ремонтувати підлогу, та вистачає цього ненадовго, адже у школі тече дах. Дивіться, дах і криша схожа на решето. Вона сильно протікає під час злив. Через постійну вологу, то до того ж і проблеми із освітленням. На території гімназії є просторий спортзал, та його стан просто катастрофічний. Тут вибиті вікна, тріщить по швах штукатурка. Прошу, штукатурка. Проблема у нас із освітленням, відповідно, за те, що протікає теж. Ще в нас дуже сильно пошкоджені вікна. Зачасту зимою приходиться їх проклеювати скотчем, всякими підручними засобами. Донедавна школа була на балансі Хуської РДА. Нині заклад утримує Вишківська селищна рада. Коштів на капітальний ремонт тут немає. Зараз її матеріально-технічний стан перебуває у, ну я би сказав, у жахливому стані. Треба робити реконструкцію опалення. Треба будувати внутрішню вбиральню. Треба капітально ремонтувати спортзал. У селищній раді виготовили кошторис на ремонт даху школи, спортзалу та облаштування внутрішніх вбиралень. Для цього потрібно щонайменше 7 мільйонів. Цього року своїми силами зможуть відремонтувати підлогу. З іншим сподіваються на підтримку області. Звернувся із листом до Івана Івановича Крулька, звернувся до обласних наших депутатів з просьбою про допомогу, бо дах – це основа. У гімназії нині здобувають освіту більше 120 учнів. Вчителі вірять, що вже з 1 вересня діти навчатимуться у належних умовах.